Письменник за прилавком. В Ужгороді стартувала щорічна акція. Книга – це є продукт не паперу, не рядків, не слів. Книга – це є продукт, я вважаю, інтелекту українського, українського духу. І тому нам треба десь продовжувати це, наскільки нам вдається, і доносити книгу до нашого українського світу. Першим за прилавок сів відомий український письменник, лауреат премії Тараса Шевченка Мирослав Доченець. Пропонує читачам, які вже відомі свої книги, так і нові. Найновіша, одна з найновіших книг – це ескізи на павутинні. Воно новорічне, старорічне, вічне, я би сказав. Тому що це є мої афоризми, це є мої якісь такі маленькі откровення. Це «Карби й скарби, видиме, невидиме і пророче». Колись великий наш учитель Сковорода казав, що шукайте видиме в невидимому, шукайте приховані речі. Там заховані сенси, там заховані якісь унікальні речі, откровення, закони цього світу. І от я десь через ці історії реальних людей, які зустрілися мені в житті, десь намагався передати про ці знаки, які нам посилає світ. Щорічно акція «Письменник за прилавком» проходить напередодні свята Миколая. У книгарні в центрі міста відомі письменники мають нагоду поспілкувати зі своїми читачами. Автори без націнки по собівартості продають свої книги, а ще роздають автографи. Цього року акція триватиме до 8 грудня. Крім суботи, неділі, кожен день о 14 до 15 години ми запросили різних письменників різного жанру, крім дитячих, бо дитячі письменники у нас буде отдільно. Охочих поспілкуватись з улюбленим автором прийшло чимало. Хтось книгу купує у подарунок, а хтось для себе. Діти папороті, це того ж, діти мене попросили, це вони прочитали повністю всі видання, цього ще ні. Дуже потрібно, особливо для молоді, тому що вони дуже мало читають, більше в гаджетах, але дуже навчальні, дуже надихають, дуже і історичні. Зараз воно актуально, все продовжується, тому що нам треба змінити себе, щоб змінити ситуацію, напевно. Треба помудрішати нарешті. Це все для себе. Я вже багато книг маю, напевно, більшість із них, основних класичних, прочитав вже. Мене добре надихають. Зустрітися з улюбленими авторами ужгородці зможуть по буднях до 8 грудня. Акція триватиме з 14 по 15 годину. З читачами зустрінуться 10 відомих письменників.